малюнки, керамічні фігурки, аплікації та навіть гобелен. Вихованці закарпатських дитячих мистецьких закладів цьогоріч вразили журі розмаїттям представлених робіт. 13-й щорічний всеукраїнський конкурс «Об'єднаймося ж, брати мої» зібрав 187 експонатів. Серед такої кількості журі мало обрати тільки 6 найкращих робіт, тобто по 3 в номінаціях «Образотворче» та «Декоративно-прикладне мистецтво». Такі виставки конкурсні, вони потребують від нас, художників, науковців, поваги до дитячого, безпосереднього, наївного світу. І саме це лягло в критерії оцінювання цієї виставки. Ми намагалися відібрати найбільш фахові роботи, найбільш технічно досконало зроблені. І, власне, ті роботи, які показують нам цю наївну, безпосередню дитячу душу, яка по-своєму, своїм світом відображає задану тематику. Одна з конкурсанток Ліліанна, натхнена творчістю Тараса Шевченка, презентувала на розгляд глядачів не один малюнок. Дівчинка каже, що у цьому конкурсі для неї перемога дійсно не головна. Радіє вже тому, що вдалося достойно вшанувати Кобзаря своєю творчістю. Я намалювала два малюнка, ілюстрації до вірша Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під Явору». Я намагалась передати живописність мирного гаю, там, де дівчина набирає воду та плескаються каченята у воді. Переможними цьогоріч стали роботи «Молитва» Алечко Юліани, «Слава Козацька» поляк Ангеліни, «Волю окропіти» Кабаштура Марини, «Вечеря» Гуга Станіслава, «Моя Україна» Сідун Валерії та «На панщині пшеницю жала» Ходакової Олександри. Організатори мають надію, що на наступному етапі їх також чекає успіх. Щорічно, ви знаєте, ми маємо переможців, як і в номінації «Образотворче мистецтво», так і в декоративно-прикладному. Минулого року це були учні Іршавської школи мистецтв та Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі. На відкритті гості виставки також змогли насолодитись чудовим співом та грою на бандурі. Пані Марія виконала пісню «Летить галка через балку» на слова Тараса Шевченка та закарпатську народну пісню «Тиха вода». До 1 лютого всі охочі можуть відвідати виставку та оглянути експонати в холі Закарпатської ОДА. Вже днями найкращі роботи вирушать до Києва, де на них чекає заключний етап конкурсу.